Звертаючись до співпраці з Міжнародним валютним фондом, ви, очевидно ж, бачили меморандум, підписаний з Міжнародним валютним фондом. А які там побажання містяться щодо пенсійних змін? І ну, наскільки вони відрізняються від того, що вчора ухвалив уряд? Тут це пом'якшена, власне, формула ставлення до пенсійного законодавства, що пропонував Міжнародний валютний фонд? На мой взгляд, правительство сделало все, что возможно для того, чтобы смягчить требования МВФ. Там одним было из серьезных требований пенсионного века. Конечно. Одним из главных требований МВФ было поднятие пенсионного возраста. С аргументацией того, что пенсионеры в Европе в 65 лет выходят мужчина на пенсию. И это очень хорошо, потому как это ударило бы, затронуло бы всех пенсионеров или всех людей, которые выходят на пенсию. Поэтому я считаю, что это тот минимум, который сегодня правительство могло выторговать у Международного валютного фонда. По тарифах, какие условия высував Международный валютный фонд? Тут пришла сегодня информация с приводу подорожчання тепловой энергии на 72% с квітня месяца. Ну, я добавлю ще кілька слів, так. Що вчора була заява прем'єр-міністра про те, що дійсно все, що можна було, вибачте, виторгувати МВФ, це зробили. І розмовляли з ними на одній мові. Тому що і пані Яреська, да, міністр фінансів, вона розмовляє на одній мові, вона знає, як працюють всі міжнародні фінансові структури. Все, що можна було, навіть на те, що категорично не погоджує МВФ, з ними домовились. Щодо тарифів, то ви знаєте, що зараз розроблена максимально спрощена процедура щодо отримання дотації. Да? Тобто, субсидії, так? Субсидії, саме так. Від того, що ти можеш відправити листа, надати всю інформацію, і тільки якщо вона вже потім за якийсь час виявиться не правильно чи недостовірно, то будуть санкції проти та людини, яка подала на закон. Тобто для того, що всі, хто підпадає під те, що отримувати субвенцію, вони її отримують в країні. Під це закладені мільярди гривень.